своїх думок. Тебе не відпускаю. Не можу, та й не хочеться мені. Твій ніжний погляд серцем я тримаю. Ти серед всіх, найкращий на землі. Звертаюся, в молитвах я до Бога, аби хоч раз побачити тебе. А на душі і серці знов тривога. Мої прохання линуть до небес. Внаслідок ДТП вона почала сліпнути і, зрештою, після народження дитини перестала бачити зовсім. У найважчий період її життя чоловік пішов з родини. Через фізичну обмеженість довелося покинути роботу. Не опустити руки їй допомогла творчість, а саме поезія. Творчість і моя донечка – це ті два головні чинники, які не дозволяють мені падати духом, опускати руки. Я пишу вірші, займаюся господарством, повністю мало залежно від чого, з усім зможу справлятися сама. З чим не можу, мені допомагає донечка, підтримка сестри, племінниць, бабуся в мене є, за якою ми... Вона також нічого не бачить, тому ми такі ось одна одну розуміємо. І донечка з нами є, вона наші очі, вона нам допомагає. Пані Любов пише із самого дитинства, однак саме після втрати зору поринула у поезію з головою. Каже, друкує вірші сама, а от редагує їх донечка. Вона мене підтримує, кожного вірша мого читає з задоволенням. У мене озвучені програмки і на комп'ютері, і на телефоні. Я сама це все друкую, сама форматую, редагую, але постійно, коли я вірш надрукую, я кличу Владочку, кажу, поглянь, будь ласка, чи нема помилок. Вона в мене літературний редактор. Вона дивиться, де десь пропущена літера, може десь я не почула, десь синтезатор мені недобре прочитав. То вона мене підтримує, вона мені допомагає, консультує у своїх уже таких. Вона також починає писати вірші, у неї є своє уявлення. Першу збірку поетесі допомогли випустити друзі, котрі взяли на себе всі фінансові витрати та організаторські моменти. У книгу увійшли понад півсотні віршів. Пані Любов додає, кожен з них автобіографічний. Я за неї коштів не платила, мені допомогли друзі, допомогло моє об'єднання і моя подруга з Тернополя. Вони мені її редагували, знайшли верстальницю, дизайнера обкладинки. На творчості жінка не планує заробляти, а от допомагати іншим намір має. Книжечки я буду давати в подарунок. А хто скільки матиме можливість або бажання, залишить за книжечку гроші, і вони підуть на друк шрифтом Брайля книжки моєї, щоб я могла її подарувати своїм незрячим друзям, які не можуть самі читати, а вміють читати шрифтом Брайля. Поетеса запрошує усіх небайдужих завітати на творчий захід. Презентація збірки відбудеться 15 травня о 13:00 у Хуському міському центрі позашкільної освіти «Сузір'я».